Більше 120 країн вимагають розслідувати реальне походження коронавірусу. Відповідну резолюцію підтримав Європейський Союз і також Україна. Документ голосуватимуть завтра на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я, яка складається з міністрів охорони здоров'я, майже 200 країн і щороку виробляє політику в ООЗ. Загалом у світі вже 4 мільйони 800 тисяч заражених, 316 тисяч померли, майже 2 мільйони одужали. Ситуація в Європі потроху поліпшується. В Іспанії за добу 87 смертельних випадків, найменше за останні 2 місяці. Країна збирається відкрити кордони для туристів вже наприкінці червня. В Афінах відкрила Акрополь. На вихідних у Греції запрацювали громадські пляжі із жорсткими правилами дистанції. У Британії найнижча за останні тижні кількість смертей. Нових заражень менше. В Італії, Німеччині, Франції. В Італії сьогодні запрацювали бари, ресторани, перукарні і спортивні зали. Для відвідувачів відкрився собор Святого Петра у Римі. У Сполучених Штатах теж поліпшується ситуація, навіть у штаті Нью-Йорк. Людям набридло сидіти вдома, тим більше в регіоні потеплішало, і американці масово йдуть до парків, барів, кафе, які нещодавно відкрилися. Спочатку у нас запрацювала кава та сендвічі на виніс. Клієнт робить замовлення на вулиці за захисним склом. А за кілька місяців, я сподіваюся, ми додамо формат продуктового магазину. Зараз ми більш оптимістично дивимося у майбутнє. У нас є план.